Троє дітей, які дістали поранень внаслідок падіння ворожого літального об'єкта у Запоріжжі, перебувають в лікарні у стані середньої важкості. Їх прооперували, розповів Суспільному телефоном директор обласної клінічної дитячої лікарні Юрій Борзенко. У дітей є пошкодження м'яких тканин, кісткових пошкоджень немає. Різна локалізація. Область лопатки одної дитини, другої дитини чуть вище коліна, у третьої дитини рана м'яких тканей голови. Четверих дітей ми їх обстежили, все подивилися, ми їх виписали. На ніч у лікарні було залишилося троє дітей. Нагадаємо, літальний військовий об'єкт, тип якого нині встановлюють, впав у парку Шевченківського району Запоріжжя о пів на першу дня, 12 липня. Всього травмувалася 21 людина, сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. На сьогоднішній день, що говорити про сам об'єкт, то правоохоронні органи вони зібрали ці всі матеріали, тобто уламки, і зараз проводяться аналіз того, що це може бути.